Путіна. Вже давно, звісно, почалися проблеми з гарматним м'ясом, але повідомляли, що вояки забирають вже не лише з Бурятії, Дагестану і інших глубинок Російської Федерації, як вони кажуть, але й з Пітера. І мешканці, звісно, шоковані, і в поштових скриньках залишають їм запрошення до військкоматів, на яких стоїть червоний штамп «Явка обов'язково». Ось ці такі кроки від Російської Федерації щодо видачі саме військових цих квитків і в Пітері, і в Москві. Надалі, чи може сколихнути бунт і масові якісь протести? Якщо так, то як це все повпливає на хід бойових дій на території нашої країни? Так, з приводу бунтів, протестів, ну, зараз про це мови не йде. Росіяни, ну, там, якщо там не вата, ну, не відбита вата, то вони просто залякані російськими каральними органами, там, ФСБ, Росгвардія, поліція, вони всіх кошмарять, там, вийшов там з пустим аркушем папера на вулицю, 15 діб адмінарешту, це в кращому випадку. Що цікаво дуже тут, дивіться, росіяни, російська влада, давайте уособлюємо Кремль, вони вже, скажімо так, вигрібли той людський ресурс, який було можливо безболісно. Тобто всі ці регіони, отам, за Уралі, такі дальні, вони вигрів спочатку, там, кинули військових в Україну, які там були там підписані, потім десь там кидали цих срочників, строковиків, потім вони почали розкидати там гроші, там навіть в обличчя кидали, на тобі 200 тисяч рублів, йди воювати в Україну. І почалися просідання з набором м'яса. І ось вони дійшли до того рівня, коли якщо далі глиб копати, ну, там, в цих регіонах Бурятія, Тива, то будуть проблеми з людьми, тобто люди будуть починати ховатися, люди не будуть виходити, і почнеться такі масові, ну, не заворушення, а, скажімо так, враження умов. Тобто росіяни зважили, що там так, досить, тут більше не копаємо, тут треба залишити, хай трішечки проросте, потім повернемося сюди, як газон. Вони пішли там по інших регіонах. От пішли в Москву і в Пітер. Треба зауважити, що раніше вони туди не звертали свою увагу, намагалися не брати людей, оскільки похоронні процесії, там кладовища з новими могилками, які оформлені у військовому стилі, свіжі могилки, то воно буде не дуже сприяти, м'яко кажучи, для емоційного настрою людей, які проживають буквально під стінами Кремля, ну, умовно під Кремлем, там, безпосередній близькості. Тому намагалися до останнього не брати. І ось вони зараз пішли сюди, сподіваючись, що поки тут заберуть Пітер, Москва, там десь Закавказія, воно за Уралі, воно там знову проросте, це м'ясо, його можна там знову брати. Тобто є от такий розрахунок. Так, пане Іване, почули вас із цього приводу. І, власне, якраз таки, навіть якщо мобілізують, умовно, в тому самому Пітері, можливо, вже у Москві почнуть розносити їм повістки із обов'язковою явкою до військкоматів. Однак на це все потрібно час, аби сформувати батальйонно-тактичні групи, аби їх оснастити, спорядити, вдягнути в бронежилети, там, можливо, когось довчити, навчити і дати зброю. На це все потрібен час. Однак зима, початок зими – це така точка X для обох сторін. І, власне, чи є у Росії час на це, враховуючи те, що українська сторона готується таки до контрнаступу? Ну, у росіян можливості є, щоб там не казали, там, ну, імпортозаміщення, там постійно з цього жартують, але, ну, вони дійсно можуть там ще забезпечити своїх військових. Є можливості, звичайно, не такі, як вони були там на початок, наприклад, там лютого 2022. Санкції дійсно їх суттєво обмежують. І ось надарма створюються в Росії різні, я не знаю, там, батальйони, полки, якісь утворення під шефством цивільних адміністрацій. Там в Хабаровські створюються, тобто військове утворення, а над ним шефство забезпечення бере цивільна адміністрація. В Москві називали полк Собяніна на честь, ну, це умовна назва, така, на честь мера Москви Сергія Собяніна, що цивільна адміністрація бере на себе забезпечення всім необхідним, броніки, каски закуповує, якісь там технічні гаджети, там автомобілі. Ну, зрозуміло, що Москва собі
Тобто з точки зору кешу грошей вона може дозволити забезпечити свій полк там навіть в Гучі одіти. А Хабаровськ, то там буде такий зброд блатних і шайка ніщих. Тому буде такий серйозний дисбаланс. Так, вони зараз активно набирають це м'ясо, але в чому фішка, в чому цікавість? Може, кількість вони зможуть набрати, там, скільки там треба, поднатужиться, наберуть, але правильно сказали, військова притирка, тобто вони повинні були там обстріляні бути, ці з'єднання, знати, як працювати, довіряти один одному, це дуже важливо. І що важливо, люди з військовим досвідом, які там мали досвід, не кажу за афганську кампанію, вони вже досить старі, а ось чеченська кампанія, то вони вже на фронті воюють з Україною або загинули, а частину вони не можуть вже там притягнути туди, оскільки вони відмовляються. Вони розуміють, що то таке. Вони бачили чеченську кампанію, вони бачать півроку вже там, через декілька днів буде півроку, як ведеться українська війна. Вони бачать, що там нічого гарного немає. В кращому випадку звідти можна привезти з України унітаз або холодильник, і то там уже не варік називається, вже немає їх. А на гіршому приїдеш в поліетиленовому пакеті. Тобто вони теж відмовляються. І резюмуючи, їдуть люди без військового досвіду. Так, кількість висока, серйозна, танки в них там ще є, там БМП є, але люди без військового досвіду і без мотивації.